Російський склад в Новій Каховці знищено. За повідомленнями місцевих жителів, палало біля гідроелектростанції. Речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук повідомив, що ранковим ударом українських воїнів деактивовано кілька десятків окупантів, а також знищено ворожий боєкомплект та системи протиповітряної оборони. У Центрі стратегічних комунікацій натякнули, що точковий удар по скупченню рашистів нанесено далекобійною американською зброєю. Вот это балі. Українські воїни придушили спробу штурму рашистів в бік Дементівки на північ від Харкова та відкинули ворога від Богородичного, що на південь від Ізюма. За даними Генерального штабу, росіяни зазнали там чималих втрат, намагаються просуватися в бік Бахмута та знищують артилерійськими та ракетними ударами містечка на цьому шляху. На Краматорському напрямку окупанти обстрілювали із ствольної та реактивної артилерії райони Сіверська, Григорівки, Білогорівки, Золотарівки, Серебрянки, Верхньокам'янського, Званівки та Роздолівки. Ворог вів наступ в напрямку Верхньокам'янського. Має частковий успіх. Поспілкувався з військовими та нагородив оборонців. Президент України Володимир Зеленський відвідав передові позиції Сил оборони на Дніпропетровщині. На нараді у Криворізькому районі Зеленський заслухав доповідь командувача оперативного угрупування військ Каховка бригадного генерала Михайла Драпатого. Йшлося про зведення оборонних рубежів та забезпечення війська усім необхідним. Ворог, як відомо, обстрілює Криворіжжя ледь не щоденно. Гатять із тимчасово окупованих районів Херсонщини. Поспілкувавшись з бійцями, глава держави сказав, що настрій у них рішучий, а в очах упевненість у нашій перемозі. Об'єднана держава та потужна підтримка партнерів. Президент України Володимир Зеленський розповів, за яких умов можна досягти завершення військової частини війни до кінця року. Про це він заявив в інтерв'ю американському телеканалу CNN. Якщо наша держава буде об'єднана такою, як зараз, якщо потужна зброя буде йти від наших партнерів нам вчасно, і якщо удача і Бог будуть на нашій стороні, то ми зможемо багато речей зробити до кінця цього року. Зеленський додав, що українці не готові віддавати свою землю і визнавати тимчасово окуповані території російськими. Він не виключає, що іншу частину загарбаних областей Україні вдасться повернути дипломатичним шляхом. Ми будемо боротися, так і є, за кожний клаптик нашої території. Ми, може, одразу все не повернемо, це зрозуміло. Деякі речі повертаються на полі битви. Для цього нам потрібно технічно бути забезпеченими. Коли ми будемо технічно забезпеченими, ми будемо деокуповувати наші території. Ростовський конвеєр політичних судилищ не зупиняється навіть у розпал війни. 45 років за переконання російський Південний окружний військовий суд виніс у справах кримських татар, звинувачених у нібито тероризмі, 42-річного Ернеса Ібрагімова та 51-річного Олега Федорова, затриманих минулоріч у Бахчисараї, засудили до 13 років колонії суворого режиму. 34-річного Ісмета Ібрагімова, затриманого у Сімферополі, покарали 19 роками. Усіх трьох окупанти визнали винними у тероризмі, нібито через причетність до партії Хізбут Тахрір. Таке покарання лише за те, що обговорювали у мечеті релігійні та політичні теми. Засуджені кримські татари заявили, що цей вирок за інакодумство та черговий виток переслідувань за національною та релігійною ознакою. Все це происходящее – открытый геноцид по отношению к нашему народу, который
корнями уходит в 1783 год, затем 1944 год. И вот новая повторная аннексия, новые репрессии, которые видоизменились, но несут в себе ту же суть. Смысл всего этого – уничтожить наш народ. Нашу религию, нашу идентичность. Хотя, возвращаясь из мест депортации 30 лет тому назад, мы разрушенный Крым после депортації возродили із пепла. В Міністерстві закордонних справ України закликали міжнародне співтовариство покарати Росію за чергові судилища над нашими співгромадянами. Ці судові рішення є черговим підтвердженням агресивної політики Росії, спрямованої на знищення кримських татар та їхньої ідентичності. Росія повинна скасувати рішення суду та звільнити всіх незаконно утримуваних громадян України, припинити будь-які політичні переслідування та репресії проти представників кримсько-татарського народу, у тому числі шляхом використання російського антитерористичного законодавства для їхнього переслідування. Бути мобілізованим і вбивати співгромадян ганебніше, ніж відсидіти в російській в'язниці. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв закликав до спротиву в окупованому Криму. На його думку, лише ховатися від призову до ворожої армії недостатньо. Слід прямо заявляти свою позицію несприйняття окупації, вважає Джемілєв. Да, могут быть какие-то репрессии, к этим репрессиям надо быть готовым. Быть мобилизованным и убить своими согражданами на территории Украины – это еще хуже, это позорнее, чем отсидеть какой-то срок в тюрьме. Пока вот такой вот организованной кампании, протестной кампании против этой мобилизации, к сожалению, нет. А мне кажется, что это надо делать. Это было бы нашим вкладом в дело деоккупации. Лідер кримських татар також не виключає визволення Криму зі зброєю. Причина у тому, що Росія не хоче мирно обговорювати питання деокупації півострова. Наша точка зрения – эта война не закончится до тех пор, пока последний квадратный сантиметр украинской территории не будет освобожден. Путь дипломатии по обеспечению территориальной целостности Украины вообще отрицают. А Украина со своей стороны не собирается и не намерена, вообще никакое государство не согласится уступать хоть какой-то там кусок своей территории. Конкретних відповідей про так звану диверсію під Сімферополем вибухотехнік дати не зміг. Його покликали на чергове засідання окупаційного Верховного суду Криму, де вкотре розглядали справу першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, а також братів Азіза та Асана Ахтемових. Їх російські окупанти звинувачують у нібито диверсії на газопроводі біля села Перевальне, який веде до військової частини. Был допрошен также свидетель защиты, который непосредственно сообщил о том, что 23 августа 2021 года Нариман Джелялов находился в городе Киеве и не мог иметь никакого отношения к взрыву газопровода в селе Перевальном. Нариман Джелялов является одним из активных участников национального движения и последовательным сторонником принципа ненасилия, ненасильственных действий, поэтому попытка обвинить его в совершении какой-то диверсии, какого-то насилия, это высосанные из пальца, скажем, дела, направленные с одной целью – дискредитировать как Наримана Джелялова, так и наше крымско-татарское национальное движение и наш народ в целом. Но я еще раз повторяю, что мы были, есть и остаемся последовательно сторонниками ненасильственных действий в достижении своих прав и свобод.